флагманський мобільний ЦАП-підсилювач для навушників Shanlink UA5. За приємним дизайном та форм-фактором запальнички ховаються розширений функціонал та фірмове мелодійне звучання. Ви на каналі SoundMag, а ми починаємо! Монолітний корпус із закругленими гранями, виконаний з анодованого алюмінію. Габарити трохи більші, ніж у конкурентів, це натякає, що перед нами серйозний апарат. На вибір це підсилювач у червоному або чорному кольорах. Для найпрактичніших користувачів окремо можна докупити шкіряний чохол. Управління полягає в металевому колесі регулювання гучності, яке, до речі, натисне. Подвійне натискання активує екран, довге натискання – запис меню з налаштуваннями. В асортименті – порт USB-C, два джеки для навушників на 3,5 та 4,4 мм. Є прихований момент – роз'єм 3,5 мм, поєднаний з оптичним входом. Це дозволяє виводити звуковий сигнал на зовнішні аудіосистеми. Великий плюс у тому, що Shanlink UA5, на відміну від інших мобільних апаратів, отримав вбудований акумулятор. Цей факт помітно зменшує витрату батареї смартфону. Що стосується автономності. При підключенні стандартного роз'єму – до 6 годин роботи. При підключенні по балансному – до 3 годин роботи. Повна зарядка акумулятора – близько 40 хвилин. При цьому аналогові підсилювачі працюватимуть від вбудованого акумулятора. Коли він розрядиться, режим економії вимикається автоматично. В основі працюють пара чіпів ESS-ES9038Q2M. Підсилювальну частину побудовано на двох підсилювачах Rikon RT6863. При звичайному підключенні 3,5 мм вони видають 137 МВТ потужності на 32 Ом. При балансному видають 211 МВТ потужності. Тактові генератори ефективно борються з фазовими спотвореннями, тобто з джиттером. Перевірені часом якісні складові цифрового та аналогового трактів реально доводять звучання до високого рівня. Слухач отримує цілісну музичну картину з текстурним, контрольованим та монолітним басом. Середні мелодічні, деталізовані та тембрально багаті. Високі частоти дещо дзвінкі, але при тому розбірливі та деталізовані. Shanlink UA5 будує простору та достовірну віртуальну сцену, яка до цього моменту була допустима лише у портативних Hi-Res плеєрів та навіть стаціонарних апаратів. З того, що мені тут сподобалося, це OLED-дисплей діагональю 1,44 дюймів. Робота UA5 заснована на програмі для Android-смартфонів Edict Player. Крім тонкого налаштування звуку, програма дозволяє налаштовувати загальну роботу системи. Поставляється ЦАП в картонній чорній коробці, на якої розмістили логотип пройденої Hi-Res аудіо сертифікації. На звороті весь перелік характеристик. У комплекті інструкція, гарантійний талон, наклейки Hi-Res, перехідник із Type-C на класичний USB, кабель USB Type-C. Підписуйтесь і приходьте тестувати аудіодевайси в один з наших салонів персонального аудіо SoundMag.